Дай Боже здоров'я в цьому дому, щоб гарно весілля сьогодні почати і гарно скінчити. На добрий день, музиканти, прийшли вам сьогодні заграти.
в церкві початок. Все чекає. Все добре, це слайдло. А покажи. Кажи, чи ти дуже хочеш свою сорочку, чи не дуже? Ясно, ясно. Дуже? Ясно, дуже. Молодой більше хоче до сорочки. Молодой більше хоче. Ви можете без сорочки. То давай щось зробимо для того, щоб не... Ми тобі просто так сорочку не взяли. А просто так не треба, це треба по порядку. Ну давай. А показуйте таке. Показуйте. Ви знаєте, що маєте ви? Показуйте. Ми маємо шикарного молодого. Ми маємо шикарного молодого. А з молодими сусорочці треба крізь, що ви принесли? Що ви там тримаєте? Ви зробіть. Ми не знаємо, за що маємо це робити. Будемо робити. У нас дуже гарна сорочка. Давайте показуйте, що у вас там. Дальше не, все, дальше не. Покажи, може там намальована якісь. Дальше не. Ні, там не намальована. А може вона дальше розмальована? Що, ми потім поможемо дівчатам щось потім витягнути ту сорочку. Дивися, я скупюру, Я розламу. Таке, хлопці, ми навіть кульочка вам не покажуть. Я навіть не даю. То ми купимо кульочок, а то собі подивимось. Ми ще маємо бабочки для дружби. Що за бабочки? А за бабочки? Ми вийдемо за бабочки вдома. Ні, ми нам дійшли за букетки. За бабочки вдома. Я в коні. Не знаю. Чатки, показуй. Ти показуй, ти показуй. Почекай. Ну все, вже витягуй. Добре, вже витягуй. Ви що, тільки скільки каси заплатили за те, щоб показати? А наше пульо, давайте одягати молодого, бо спить. Одягати молодого? Ні, одягати. Дивишся? Треба лічити про неї, чи не? Бачу сорочку. Бачу, все. Трензі нема? Нема, ніяк. То мій розмір? Може, то на розмір? Ні, Ельжа, мій розмір. Is this it? I could have sworn it looked a whole lot different from outside in. Life is the sand I've been sinking in. Week by week, I'm spending more than I'm making. My prospects are bleak. My foundations are shaking. So glad that I got you. When the rain falls down, you hold out the roof. So glad that I got you. No, I don't say it enough. Baby, it's the truth. I hope that I don't seem to take you for granted. I'm just shy. So glad that I got you. When the rain falls down, hold out the roof. So glad that I got you. No, I don't say it enough, but baby, it's the truth. По першому разу, по ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. Ісак мав сина, випроводив його в далеку дорогу. Зустрічає його ангел-хоронитель і питає: «Куди йдеш, сину?» «Іду в далеку дорогу по дружину».
Ісак йому каже: «Вернись, сину, додому, стань на коліно і вклонися своїм батькам і проси в них Божого благословення. І так ти, дорогий сину, стань перед батьками на коліна і попроси в них Божого благословення». Перше. Став. Нехай тебе Бог благословить, добрі люди, і я благословлю. Нехай тебе Бог благословить, добрі люди, і я благословлю. Нехай тебе Бог благословить, добрі люди, і я благословлю. Нехай тебе Бог благословить, добрі люди благословлять, і я тебе благословлю. Нехай тебе Бог благословить, добрі люди благословлять, і я тебе благословляю. Нехай тебе Бог благословить, добрі люди благословляють, і я тебе благословляю. По другому разу. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Авраам мав сина, випроводив його в далеку дорогу по дружину. Зустрічає його ангел-хоронитель і питає: «Куди йдеш, сину?» «Іду в далеку дорогу по дружину». І той Авраам йому відповідає: «Вернись, сину, додому, стань на коліно і попроси Ісуса Христа, Матінкою Божої, і своїх родичів Божого благословення. І так ти, сину, попроси своїх батьків, щоб вони тебе благословили». Нехай тебе Бог благословить, добрі люди, і я благословлю. Нехай тебе Бог благословить, добрі люди, і я благословлю. Нехай тебе Бог благословить, добрі люди, і я благословлю. Нехай тебе Бог благословить, добрі люди благословлять, і я тебе благословлю. Нехай тебе Бог благословить, добрі люди благословлять, і я тебе благословляю. Нехай тебе Бог благословить, добрі люди благословляють, і я тебе благословляю. На тобі дружнє і щасливе життя. По третьому разу. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Павій мав сина, і благословіть його так, щоб роса з неба спадала, щоб земля плоду давала. І так ти, дорогий сину, падь до ніг своїм родичам і проси Господа Бога, Ісуса Христа, Матінку Божу, своїх родичів і всю свою родину благословити тебе до шлюбу. Благословить, добрі люди, і я благословлю. Нехай тебе Бог благословить, добрі люди, і я благословлю. Нехай тебе Бог благословить, добрі люди, і я благословлю. Нехай тебе Бог благословить, добрі люди, і я благословлю. Нехай тебе Бог благословить, добрі люди благословлять, я тебе благословлю. Нехай тебе Бог благословить, добрі люди благословлять, я тебе благословлю.
Ви, хлопці, не знаєте, як на Львів поїхати? Знаю, ми розберемося, не переживайте. А в яку сторону, так? Стали, не знають, куди далі їхати. Що то за столи? Як? Вітаю вас. Селі Люфів, Мазрівка. Як заходимо, то йдемо. Ви казали, що ви на Львів. Чим йдете? Куди йдете? Розкажіть, як? Куди? Куди йдете? Люди стіл ставлять в хаті, зустрічають його стає, а ви на дворі? Нормально, природа дає, яка сонце гарне. Вже осінь, вже холодно. Тепло. Маєш плати? Здорово. Ну що? Ну давайте зразу таку нормальну якусь договоримо, бо то... Бо я знаю тебе, ти знаєш що, мене. Що, то пригощайте нас? Що, горілка? То давайте словимо. А ви ще приїхали? Ми словимо. Давай, мило. Ми приїхали до вас. Ми приходимо в гостя, то значить маєте. Але в гості треба мати з тими руками? Я таке не бачу. Я таке не бачу. Все таки ваше, так? Ну забирай. Ну давай, ти нам словимо. Пробуємо ваше, наше попробуємо вже. Що ти два лаєш? Не дай купа? Налий всім. Ну, немає кому. Ти тихо, ти на свого боку десь там. Давайте договоримося скоро. Кисню води п'юш, і ти прийшов. Забираємо. Дайте, може, запросити. Десь жени, ні. Давай забирати молоду. Ви скривився, але ні, але ні. Око сипає. Вода. Вода. Давай ще став щось на цей кут. Ну давай курок став, я розбег. Курок ми забираємо. Давай, ще одну і все, розійшлись. І пішли. Так, ще посередині. Посередині є ваша. То наша, ти правильно замітив, то наша. Ну вже вся наша. Вашу. Молодий, підтримай. Другий друг. О, славиш ти. Майк, чекав, чекав. Запрошував. Що, Поля? Давайте забирайте. Рано, чекай, не закусуй. Яка вода? Це потрійна дистиляція, братан. Вода вже скучила, давай, йдемо. Хто забирає? Бажайте, щоб попало. Музиканти радіють до тих шановного молодого гостей, дорогі майно українського марша. Молода пара просить благословення у своїх батьків по першому разу. Люди вас благословляють, я вас благословляю. Здоров'я, подружнє, щасливе життя. Нехай вас Бог благословить, добрі люди, і я благословляю. Нехай вас Бог благословить. Добрі люди, і я благословляю. Нехай вас Бог благословить, добрі люди, і я благословляю. Молода пара просить благословення своїх батьків по другому разу. Thank you.
Бог благословляє Ніколи, добрі люди благословляють, і я вас благословляю на добре, подружнє, щасливе життя. Нехай вас Бог благословить, добрі люди, і я благословляю. Нехай вас Бог благословить, добрі люди, і я благословляю. Нехай вас Бог благословить, добрі люди, і я благословляю. Молода пара просить благословення своїх батьків по третьому разу. Добрі люди, і я благословляю. Нехай вас Бог благословить, добрі люди, і я благословляю. Нехай вас Бог благословить, добрі люди, і я благословляю. Шановних молодят, дочливо дарим файного українського марша!
Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Заручається раба Божа Оксана з рабом Божим Романом. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Господу помоліться. Ти, Романе, добру, непримушену волю, тверду думку взяти собі за дружину цю Оксану, що і тут то перед тобою бачиш? Маю. Чи не прирікати іншій невісті? Ні. Чи маєш ти, Оксано, добру, непримушену волю, тверду думку взяти собі за мужа цього Романа, що і тут перед тобою бачиш? Маю. Чи не прирікати іншому мужу? Ні. Благословенне царство Отця і Сина Святого Духа нині повсякчас і навіки вічні. Я, Роман, беру тебе, Оксану, за жінку, прирікаю тобі любов, вірність і чесність по дружбі, і що не залишу тебе аж до смерті. Так мені, Боже, поможи, Тройці святі єдині, і всі святі. Я, Оксана, беру тебе, Романа, за мужа, прирікаю тобі любов, прирікаю тобі любов, вірність, чесність і послух подружній, і, послух подружній. І що не залишу тебе аж до смерті. Так мені, Боже, поможи. Так мені, Боже, поможи. Тройці святі єдині. В Тройці святі єдині. І всі святі. Що Бог з'єднав, людина нехай не розлучає. Вінчається раб Божий Роман з рабою Божою Оксаною, ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Голову рівну не згинайте. Вінчається раба Божа Оксана з рабом Божим Романом, ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Отця, Сина Святого Духа. Голову рівну не Господи Боже наш славою і честю вінчає. Господи Боже наш славою і честю вінчає. Господи Боже наш славою і честю вінчає. Івана Святого Євангелія читання. Тримає. Будьмо уважені. Одного разу було весілля в Кані Галилейській, була там мати Ісуса. Запросили на весілля також Ісуса та його учнів. Коли ж забракло вина мати Ісуса, каже до нього: вина не мають. Ісус відповів їй: що мені й тобі, жінко, що не прийшла моя година? Але мати мовила до слуг, що тільки скаже вам, робіть. Було ж там 6 кам'яних посудин на воду, що були для юдейських очищень, кожна вміщала 2 або 3 міри. Сказав їм Ісус: наповніть посудини водою. Вони наповнили їх доверху, далі каже: зачерпніть тепер і несіть до весільного старости, і понесли. Коли староста покуштував воду, що стала вином, а не знаючи, звідки воно взялося, знали тільки слуги, які зачерпнули воду, закликав він молодого, каже до нього: кожен чоловік дає спершу вино добре, а як уп'ються гірше. Ти ж добре вино зберіг аж досі. Ось такий початок чудес учнив Ісус в Кані Галилейській, і тим об'явив свою славу учні його, увірували в нього. Thank you.
молодята, вітаю вас із прийняттям святої тайни подружжя. І молодятам завжди найперше бажають щастя. Одного разу на телеефірі, в телевізорі була тема про щастя. І розглядали питання і про щастя одного філософа, який сказав, я живу, значить я щасливий. Інший сказав, я втішаюся, значить я щасливий. Тут ще додали слова Римської імперії, хліба і видовищ. І бачимо, дорогі у Христі, сьогодні світ не змінився. Всі хочуть бути щасливими. Але бачимо, що для когось це щастя є лише у земному багатстві. І коли спитали в тім телепередачі присутніх, можливо, вони мали багато. І квартири, і хати, і машини. Але сказати, що вони є щасливі, тім передачі не було ні одного. Бачимо, дорогі молодята, що Бог дає і закликає нас до щастя іншим шляхом. Він каже, блаженні тихі, бо вони наслідять землю. Блаженні голодні, спрагливі, бо вони наситяться. Блаженні миротворці, бо вони знають Божими назвуться. Блаженні переслідувані за правду, бо їх є Царство Боже. Отже, Господь кличе до вічного щастя. Пам'ятати, що те земне, воно все є тлінне, воно проминає. І саме до цього вічного апостол Павло говорить, є любов. Любов, яка не заздрить, любов, яка не має гніву, ненависті, любов, яка все прощає. Один вельможа жив собі і досить був сумний, завжди був сумний. Цілого світу шукали, що би його розвеселити, щось привезти, щось купити. Що не привезуть, завжди сумний. Привезли ворожку. Каже, щось вже йому зробіть, бо нізму не допомагає, та ніби щось вже розсміявся або що. Каже, що він був щасливий, треба знайти щасливого чоловіка. І від нього забрати, купити сорочку, що він одягнув. Пішли вельможі по цілому царстві, того питають, але у кожного десь є трішки нещастя. Тоді цей вельможа каже, сам піду шукати. Обійшов ціле царство. Нема щасливої людини. Вертається назад через ліс. Чоловік рубає дерево. Рубає, сміється, веселий, виходить. Ти щасливий? Той каже, та щасливий. А сім'я, родина як? Та дякувати Богу, всі здорові. Ну а важка тебе праця? Та важка, не є легко, але я молодий та й даю собі раду. Ну як ти є щасливий, то продай мені сорочку. Той розчіпає верхній одяг. Каже, мене нема сорочки. Бачимо, дорогі молодята, що не в земних речах є щастя, а у нетлінній Божій любові. Виконанні дві заповіді любові до Бога і до ближнього. Виконанні святих тайн. Виконанні 10 Божих заповідей. Тому ті молодята, які запросили сьогодні, чуємо Євангелії Христа на своє весілля, направду були щасливі. Господь поблагословив і підняв їхнє подружжя до святої тайни. Ніхто з людей не встановив жодної тайни. Господь встановив святу тайну подружжя. І колись спитає, вас обох, чоловіка і жінки, бо ви собі сьогодні присягали, а що ви обоє робили, щоб бути щасливими? Чи доклали ви максимум зусиль до свого земного щастя, відтак щастя у вічності? І тому сьогодні, дорогі молодята, ми вам цього і бажаємо. Не земного, а небесного щастя. Благословення Господнє, Божої злагоди, взаєморозуміння і миру спокою, щоб обручник Йосип вас оберігав, бо Господь заступалася, охороняла на многіє і благіє літа. Які радіють, що діти стали на шлюбний рушник. Так само своє благословення з небес дає батько Романа, Віктор, пан, який, на жаль, з Божої волі не дочекався, не дожив, але все рівно він благословляє,
щоб ви направду хотіли, щоб були щасливі в цьому шлюбі, подружжі. Тому батькам бажаю так само терпеливості, витривалості, мудрості, молитви за своїх дітей, щоб вони, про те, що ми говорили, були щасливі. А без батьківської любові і молитви, і підтримки це є дуже-дуже важко в сучасному світі. Тому бажаємо батькам терпеливості, мудрості, витривалості, опіки Матері Божої, Божого благословення на многії і благії літа. Всім гостям, ми раді вас вітати сьогодні на святі наших молодяток, на їхньому весіллі. Ви всі такі гарні, усміхнені. Зараз буквально за декілька хвилин до нас зайдуть молодятка. Але давайте перед тим ми бурхливими оплесками зустрінемо наших чарівних дружечок. Отож, зустрічаємо! А тепер не менш бурхливими оплесками зустрічаємо наших дружбів. Ми
що ж, дорогі друзі, а зараз максимальні ваші овації, тому що до нас йдуть наші молодятка. Отож, зустрічаємо їх! Більше оплесків не жаліємо! Мати сина на радість родила, не доспала тривожні ночі, віддавала маляті всі сили, дивлячись на ті руки, ті очі. Інша мати дитинку гойдала, ще маленьку, крихітною доню. Коси русі ніжно чесала, цілувала гарячі долоні. Шли роки, ні, не йшли, а летіли, і сивіли натруджені скроні. І ось берізкою в одязі білім стала з явором в парі доня. Посплітались дерева гілками мужність хлопця та ніжність дівчини. Нині з радості плачуть дві мами, нині щастя прийшло в дві родини. І в глибокій пошані, повазі і любові молодятка, схиліться в низькому поклоні перед тими людьми, що у вас над усе заслужили. Перед тими людьми, що священно зовуться батьками. Поклоніться їм три рази. Ну що ж, а зараз поцілуйте своїх батьків. Ваші батьки. Вони вас виховали, вивчили, зростили і сьогодні благословили на спільне сімейне життя. Вони дуже раді за вас. Вони дуже хочуть, щоб ви жили довго, щоб ви жили щасливо, щоб ви були достойними продовжувачами їхнього роду. Дорогі батьки, ще зовсім недавно ви вели за ручку в перший клас і нареченого, і наречену. Ось сьогодні стоїть перед нами молода, прекрасна принцеса, яка собі обрала такого чудового та мужнього принца. Сьогодні вони пообіцяли одне одному йти пліч-опліч і рука об руку. Тому ж, друзі, я пропоную підняти бокали із шампанським за таку прекрасну молоду пару. Друзі, але це, звичайно ж, під ваші оплески. Маємо чарочки за наших молодяток. Дорогі друзі, а зараз в нас буде така тепла та чудова хвилина дарунків. Зараз наші молодятка стануть біля цього вітального столика, а всі гості по черзі будуть вітати наших молодяток. Хто що має сказати, скаже, хто що має подарувати, подарує. Першими, звичайно, ждуть батьки, рідні, друзі і усі-усі гості. Підходимо та вітаємо наших молодяток. Such a shame that we're growing old for our times, just a way to survive now. Stop and look at the sun, tell me what have you done to the day that left you dreaming? 'Cause living life's not a goal, it's been happening all along the way. Checking numbers is how to know how are you growing.
inside the lines, selling me not to care. Something new to me, you are the one. Now all I can see is a painted sky. Glad I saw you there. Так, отож, давайте ми іще раз бурхливими оплесками запросимо в наш святковий зал наших молоняток. Ну що ж, молодятка, а зараз забирайте руки, витягуйте, а мами, затягуйте такий міцний-міцний гуц, затягуйте, щоб ваша сім'я також була такою міцною. Тож присідайте. Що ж, дорогі друзі, кожна людина у різні роки свого життя, чи важкого, чи легкого, чи сумного, чи веселого, в думках і молитвах звертається до Господа Бога. Тому я попрошу, щоб ми зараз разом із вами спільною молитвою звернулися до Господа Бога. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, благословена Ти між жінками, благословений плід утроби Твоєї. Бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душам нашим. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Ну що ж, дорогі друзі, присідайте, мужчини, захоплюйте бутилки, наливайте сусідам, сусідкам, жінкам, своїм жінкам. Звичайно ж, себе не забувайте. І піднімаємо ці чарочки за наших красивих, прекрасних молоняток. Ну що ж, дорогі друзі, як ваш настрій? Все файно? Дуже добре. Дивіться, сьогодні вже всі привітали наших молодяток, але ще не говорили свої слова найрідніші і найближчі люди наших наречених. Ну і це, звичайно ж, їхні батьки. Отож, друзі, давайте під ваші оплески до вітального слова ми запросимо батьків наших наречених. І це пані Галина, пан Михайло,
та пані Світлана. Тож запрошуємо бурхливими оплесками. Я хочу вам побажати файно, ви були здорові, файно, щасливі. І ще хочу, у вас ненька буде, у вас тут багато побажань всяких буде і тих. Я хочу, щоб ви собі самі, ненька твоя, собі спогадали, дали собі таке бажання. Тобі у цей день, значить, вам збуло таке бажання. Щастя вам, здоров'я, любі, файно. Ну і внучочок. Дорогі молодята, хочу привітати вас з вашим сьогоднішнім радісним таким днем, приєднатися до всіх привітань, побажати вам здоров'я, щастя, злагоди, любові, розуміння. Ну, а нам дочекатися від вас внуків. Дорогий синочку мій, час так швидко пролетів, ти дорослий став такий, долю вже свою зустрів. Вірю я, ти будеш кращим чоловіком, потім татом. Житимеш завжди у щасті. Ще чекає вас багато, дорогі Роман, Оксана. Вам сім'ю вдалось створити, хай у ній панує шана. Вам бажаю в мирі жити, хай буде, біда вас обминає, сльози лиш від сміху лються. Кожен день хай сонце сяє, поруч діти вам сміються. Вірко! Вірко! Ну що ж, друзі, давайте ще раз бурхливі оплески за такі теплі, щирі слова привітань батьків. Ну що ж, і піднімаємо, звичайно, наші чарочки за батьків, за наших молодяток і п'ємо до дна. Ну що ж, друзі, давайте бурхливими оплесками запросимо наших молодяток на їхній перший весільний танець. Більше оплесків, друзі, не жаліємо. Все ділили, бо ми тепер одно, ми одно ціле, а в небі наче дві
Сніданні світи летять за небо в край. Сотні неба щастя їм, лиш почекай. Зустріти там його змови, твої я і ти. За небо край, в безодні неба щастя є, лиш почекай. Зустріти там його змоги, двоє я і ти. Гірко! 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 Що ж, дорогі друзі, а зараз не менш бурхливими оплесками зустрічаємо весільний торт наших молодяток. Ріжте по кусочку тортика і вгощайте один одного. Що ж, молодятка, смачненький тортик? Солоденький? Отож, щоб ваше життя було таким же ж солодким, а сьогодні вам тільки гірко! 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 Мало! Мало! Ну що ж, а зараз ми запрошуємо усіх гостей і наших молодяток до танцю, до веселої та запальної полічки. Thank you.
дана, очі Маришенько дана, пусти мене до столи, очі її не ти ночувала. Пусти мене до столи, очі її не ти ночувала.
бажа, крутилась голова, і перехоплю молоду, я просто відчував твій кожен поводи, кожен рух, так холодна така, танцівниця і не більш, та шолою дівки знає, у запохлені любі. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, мені бракує світ, я просто покохав, латмізно зрозумів, хоч я і прийде, крізь розум усвіде, а мені з них не дрім, і гарантам не воскрім. Я кажу, ти люби мене.
вперше, як востаннє. Для вас зараз буде вітаннячко від сестрички, від сестри нашого нареченого. Тож, друзі, давайте оплесками підтримуємо, вона трошки переживає. Роман, мій рідний брате, час так швидко кудись пролетів. І сьогодні у тебе свято, ти свою вже сім'ю створив. А здавалось, тільки недавно на футбол з тобою ходила, болівала за тебе старанно, оце діло я дуже любила. Пам'ятаю, від щастя стрибала, як ти брав на рибалку з собою. Я всю рибу назад відпускала, була вредною я сестрою. Знаю, ми з тобою так мало таємниць і секретів ділили, але попри все, щоб не сталося, один одного ми любили. Просто ми, напевно, як тато, тихо в серці любов тримаємо і не часто можемо сказати те, що в душі відчуваємо. Знаєш, бачить усе там тато, він би точно тобою пишався і хотів би тобі побажати, щоб собою ти залишався. Пощастило нам із батьками. Вони стільки добра для нас зробили, скільки сил. Все б віддала мама, щоб ми у достатку жили. Наша дяка їм буде до віку. І за цей день теж безсумнівно, коли ти уже став чоловіком і знайшов собі вірну дружину. Брат, я за тебе спокійна, як сестра мені стала Оксана. Вона добра, щира, надійна і дружиною кращою стане. Тож вітаємо вас, молодята, з днем одруження, з днем кохання. І нехай від цієї дати ваші спільні здійсняться бажання. Відтепер ви разом підете по дорозі одної долі. І печалі, і радість знайдете, всі турботи минете поволі. Хай у вашому спільному домі будуть мир, повага, добро, будуть поруч рідні знайомі, їх любов і сердець тепло. Небеса нехай вам подарують діточок, таких схожих на вас. Нехай радують вас і дивують, і лунає їх сміх повсякчас. Один одному уступайте, вчіться слухати, говорити, а образи ви їх відпускайте. Все, що треба вам, просто любити. Хай удача ходить за вами, хай приносить життя море втіх. І нехай всі говорять руками: Солтис, краща сім'я поміж всіх! Гірко! Друзі, давайте більше-більше оплесків за такі чудові вірші. Не жаліємо! Ну що ж, дорогі молодятка, дорогі друзі, а зараз для вас гарний повільний танець.
молодята. Бажаю вам бути опорою один одного, щоб все в вашому житті йшло добрим шляхом, щоб ви один одного підтримували і завжди поважали один одного. Любові вам та щастя. Вітаю. Мірко! Ну що ж, друзі, давайте більше оплесків не жаліємо. Більше, більше. Добрий вечір, дорогі молодята! Добрий вечір, шановні гості! Вас вітає найяскравіше шоу вогню «Нікалекс». Прохання не виходити на територію виступу та тримати дітей біля себе. Гарного перегляду! Thank you.
Touch, baby, and I wanna feel you too. I wanna
can see the sunrise and your sins just me and you lighting up all the room. Let's make love tonight. May you keep
Hello, it's me. I was wondering if after all these years you'd like to go over everything. They say the time's supposed to heal ya, but I never know what you mean. There's such a difference between Я сюда!
Ну що ж, дорогі друзі, як у вас тепер настрій? Файний? Бомбезний. То є дуже добре. Дивіться, дорогі друзі, ви знаєте, в наших молодяток сьогодні весілля, а зазвичай в молодят після весілля народжуються отакі малесенькі кіндери, правда? Такі зузульки. Як ви думаєте, хто буде перший в наших молодяток? Хлопчик чи дівчинка? Хлопчик. Там дівчинка, кричу. Дівчинка. Тройня. Двойнята. Тут, коротше, без 100 грам не обійтися. Дивіться, в мене є такі повзунки, голубі і розові. Ми просимо старшого дружбу і дружку вийти до нас. Ходіть. Дивіться, ми даємо голубі повзунки дружбі, а розові повзунки даємо дружці. І так, дорогі друзі, зараз ми будемо збирати гроші на майбутніх діточок наших молодяток. Ті, хто казав, що буде першим хлопчик, кидайте в голові повзунки дружби. Ті, хто казав, що буде дівчинка, кидайте в розові повзунки дружки. Ті, хто казали двійня, кидайте туди і сюди. Хто казав трійня, кидайте туди, туди і мені в кишеню. Отож, збираємо гроші на майбутніх діточок.
служба вже порахував гроші. Певно, на юридичному вчився. Є? Подружка таке враження десь на педагогічному, вона так довго рахує. Ті вчителі, вони дуже рідко мають багато грошей. Все, починаю все спочатку, дружка збилася. І так, друзі, гроші підраховані. Скільки нам грошей поступило на майбутню дівчинку? 1220 гривень. Друзі, оплески. І так, скільки грошей на майбутнього хлопчика? Наша взяла 1365. 1365. Оплески. Ну що, передаємо гроші молодяткам на стіл. Ну що ж, а зараз наші молодятка разом з дружбами і дружками нам доведуть, хто буде перший, хлопчик чи дівчинка. Виходьте до нас, сюди всі разом. І так, дорогі друзі, зараз, хто швидше, наречена із дружками чи наречений з дружбами, хто швидше одіне новонароджену дитину. Поїхали! Ну що ж, тут перша була дівчинка, так що все може бути, що у наших молодяток буде двійня. Ти казав трійня. Так, дорогі молодятка, пам'ятаєте, коли ви були маленькі, і вас батьки брали в компанію, де було більше 10 людей, і одна мама каже, а мій Ромчик вже знає такого віршика розказувати, а друга мама каже, моя Оксанка вже пісеньки співає. Друзі, давайте ми зараз під ваші оплески попросимо наших маленьких діточок розказати улюблений віршик або заспівати улюблену пісеньку. Отож, хто перший? Першу пропускаємо дівчинку. Ти признайся мені, звідки в тебе ті шари, я без тебе всі дні у полоні печалі. Може, десь у лісах ти чарзілля шукала, сонце руту знайшла і мене чарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти. Ну що ж, оплески. Дуже у нас талановитий хлопчик і співає. Він ще тут підтанцював, а може там не було видно, він ще так гарно танцював. Давайте ще раз оплески. Ну а тепер попросимо нашу дівчинку. Україна, рідний край. Річка Сенігань. Поле річка Сенігань. Костешко. Крапка. Оплески. Ну що ж, друзі, вам так гарно в цих костюмчиках, ви можете до кінця весілля ходити? Дуже класно. Давайте ще раз оплески. І піднімаємо чарочки за майбутніх діточок наших молодяток. Oh, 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 oh
пропала, вона повернеться назад. Наша любов ще не пропала, вона повернеться назад. Чорні брови, моєї любові вже нема. Ова! А мама двері закриває і промовляє такі слова. Ойдеш, підеш і лишаєш, вона зім'яне, як трава. Ходиш, їдеш і лишаєш, вона зім'яне, як трава. Сьогодні в нас на весіллі є іменинниця, і це рідна сестричка нашої нареченої Сніжана. Сніжана, ми від імені наречених тебе щиро вітаємо з днем народження. Бажаємо тобі міцного-міцного здоров'я, великого щастя, щоб усі твої мрії здійснювалися, щоб по житті в тебе завжди були білі смуги, і всі твої мрії завжди збувалися. І від наречених, від усіх гостей, і від нас тобі в подарунок наступна музична композиція і цей букет від наречених. Отож, запрошуємо всіх до танцю. Давайте ще раз оплесками привітаємо Сніжану. І подаруночок, пісенька. Отож, всі танцюємо. Стріляти, і коли хто не вірить, що я свій небо.
а я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену і безвозмєзно подарувати порожній горшечок із запахом меду. Ну що ж, ще раз привітаємо Лобнинському Сніжану! Класно бавитись, дуже класно танцюйте, але скажіть нам чесно, вам подобається, як ми граємо, чи ні? Дуже добре. А дивіться, було ліпше, та по-любому. А дивіться, я вам зараз скажу, що ви можете краще. Ви повірите в це? Повірите? Давайте ми зараз це і докажемо. Нам потрібно зараз 6 пар. Хлопець, дівчина, виходьте. Зараз ми з вами зробимо такий невеличкий оркестр. Зараз... Хлопці будуть в ролі музикантів, а дівчата будуть в ролі інструментів. Саме мій улюблений інструмент – акордеон. Сідай, сідай на крісло, бери акордеон на коліна. Акордеон, просто трошки стань. Ні, ти стань. Сідай на коліна, але так боком. Та стули ноги, що ти? Сідай. Що, на гармошці граєш чи що? Ти бачиш, як я граю? Дивися, тут так запихаєш руку, щоб тягнути міг, ліву, ото таку ліву. Ні, не сюди. Так запихай, бери. О.
А тут, отут ти добре ставиш, отут по клавішах тако сюди. По клавішах. І тако, граєш, щоб акордон звучав, його треба так розтягувати, стягувати. Готові? Друзі, давайте підтримаємо його оплесками. Поїхали. Активніше, активніше. Та розтягуй трохи. Молодець. Ну що ж, молодець, давайте оплески. Акордеоніст такий на качумі. Ай, молодець. Я, якщо що, тебе на заміну буду давати, як в мене накладки будуть. Окей, йдемо далі. Далі у нас буде скрипаль і скрипочка. Також сідай на крісло. Я тобі все розкажу. Знаєш, як скрипалі, вони так під бороду беруть скрипку. Також сідай на одне колінко. Сюди так гриф, відпусти, не бійся. Та отут так тримай. Смичок. Але дивись, як ти будеш ним ти. Отако смичок тримай. Отак. І тут по струнах тако возьбиєш. Туди-сюди. Так, так. А тою рукою отут в тебе будуть латки, ти так нотки нажимаєш. Так. Поняв? Готові? Смичок другим боком візьми. Поїхали! Трохи змучився, ти за скорий темп взяв просто. Нічого, йдемо далі. Далі у нас буде гітара. Сідай. Вмієш грати, ні? Так, бери гітару. Знаєш, як гітару тримати? Бери. Та, але ти не Август Раш, він на лежачі грав тільки один. А перебором чи боєм? Ти, по-перше, гітару правильно візьми. Микола, покажи, як треба гітару тримати. Подивися назад. А покажи, як він тримає. А ти тако тримаєш, дивись. Хто так грає на гітарі? Бери правильно. Це вже друга справа. Зараз зазвучить. Тепер дивися. Лівою рукою, отут ти добре тримаєш, на латках, а правою гатиш по струнах. Поїхали. Активніше ліва рука, лівою рукою. Ну що, молодець. Микола, в тебе є конкурент. Йдемо далі. Далі у нас буде другий мій улюблений інструмент – фортепіано. Сідай. Бери фортепіано. Так як він гітару спочатку брав, так фортепіано бери. Та, отако, але ти вже туди руки не пхай, ти зверху граєш. Лівою рукою теж зверху граєш. Так. І так зверху вниз по клавішах. Готові? Кришку відкрий. Ну що, друзі, давайте підтримаємо оплесками. Піаніст-віртуоз, поїхали! Перебирай пальцями і зверху вниз. Лівою рукою ще зграй трохи. Музика.
певно, в філармонії вчився. Так, йдемо далі. Далі у нас буде такий еротичний інструмент – саксофон. Духовики всі грають стоя, бо їм треба діафрагму напрягати. Ти знав. Саксофон, ти ставай. Показую, як правильно тобі стати. Отут в тебе буде раструб, щоб звук виходив. А тут йому даєш мундштук, щоб він дув. Вставай. Зараз ми ще саксофоніста пристроїмо. Вставай збоку. Одною рукою звідси береш, другою звідси, а тут дуєш. Але дуй зі всієї сили. Готовий? Поїхали. Ну що ж, оплески. Він ще так по блатному вміє хитатися. Фірмач. Ну що, і на кінець. Основа всіх оркестрів. Знаєш, який інструмент? Який? Барабани, ну само собою. Та ти гати і все. Так, але візьми правильно барабани. Прошу вас, так останьте. Сюди. Отак. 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 І двома руками гатиш. Готові? Покажи, що ти вмієш. Грай, грай, грай. Другою рукою теж. Ну що, молодець, а ти казав, що тяжко. Так, добре, а тепер нам, друзі, нам треба то все вас всіх разом звести докупи. І нам для того треба диригент. Ходи, будеш диригувати. Так. Для тебе диригентська паличка. Тепер дивіться, він так стає перед вами, піднімає руки. І всі зразу, хто там акордеон взяв, ти скрипочку, ти гітару. Кришку на фортепіано обов'язково відкрити, бо то не серйозно, в філармонії так не грають. Хто не підготувався, приходиш паличкою по пальцях б'єш. Готові? Ану, піднімай руки. І саксофон візьми. Акордеон, починай. Саксофон, готові? Готуйся. Барабани. Зараз всі разом вступаємо. Поїхали!
Ну що, молодці, друзі, оплески! Завтра можеш робити з ними першу репетицію. На 7 ранку всі збираються. На 8? Ну добре. Ну що, молодці всі, ви просто супер. А ми бавимось далі. Я прийшов до мене, мама, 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 мама
Ну що ж, дорогі друзі, ще одну хвилиночку вашої уваги. Зараз наша наречена буде обдаровувати родину нареченого. І так, перше для подарунку запрошується мама нареченого. До подарунку запрошується сестра Віка з чоловіком. Для подарунку запрошується бабуся Галина. Для подарунку запрошується бабуся Стефа. Для подарунку запрошується хресна мама молодого.
Для подарунку запрошується хресний тато нареченого. Для подарунку запрошується хресна мама нареченої. Для подарунку запрошується хресний тато нареченої. Для подарунку запрошується староста нареченого. Для подарунку запрошується староста нареченої. Для подарунку запрошується похресниця Діана. Для подарунку запрошується похресник Владислав. Музика.
Для подарунку запрошується сам наречений. Ну що ж, дорогі друзі, і по великих проханнях гостей, щоб ми зараз з вами заспіваємо одну файну пісню, нарешті. Ой, служив я в Пана. Всі знаєте слова? Ну що ж, підспівуємо, співаємо всі разом.
простий танцювальний батл. Будете танцювати спочатку молодь, потім старші, по черзі. Все просто, але є одне але. Молодь, ви танцюєте під музику 60-х, 70-х, 80-х. А наша старша кавалерка буде танцювати під то, під що ковбаситься молодь. Готові всі? Ну що ж, дорогу молодим, перше молодь. Ви готові? Поїхали! Alright everybody, come on! It's time to get this party started right, you know what I'm saying? Mulungo ni mulandi, abanana. Ambana bukanela, shalalala. Mulungo ni mulandi, abanana. Ambana bukanela, shalalala. Wenana amina, abanana. Ambana bukanela, shalalala. Wenana amina, abanana. Ambana bukanela, shalalala. Yay! What did you tell you done? Mulungo, abanana. Ну що ж, молодці, друзі. Так, тепер ви чуть-чуть два кроки назад. Команда досвіду, ви готові? Ми їм кращу? Ну, а давайте тепер ви покажіть, що ви вмієте. Поїхали! Мені нельотна погода, коротше тану його на. Я ліпше лишаюся вдома, не йду взагалі нікуди. Нікому нічого не скажу, притурюся, що захворів. І буду собі в інтернеті дивитись на голих бабів. Я люблю собі час від часу робити такий вихідний. Знайдися, всі таке роблять, а той, хто не робить дурний. Ну що ж, молодці, друзі, оплески. Ну це було серйозно. Молодь, що скажете? Не дуже? Ну покажіть краще, давайте, поїхали! Felicità, e tenersi per mano, andare lontano, la felicità. Il tuo sguardo innocente in mezzo alla gente, la felicità. E restare vicini come bambini, la felicità. Felicità. Felicità è un cuscino di piume, l'acqua del fiume che passa e che va, è la pioggia che scende dietro le tende, la felicità, e abbassare la luce per fare pace, la felicità, felicità. Senti nell'aria c'è già la nostra canzone d'amore che va, come un pensiero che sa. Ну що ж, молодці, оплески. Ну що, команда досвіду. Покажете, як треба? Поїхали. Hey, yo, Chase. Say something to him. I'll let him. I got one question. How'd you fit all that? You know what to do with that big fat butt. Wiggle, wiggle, wiggle.
wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Just a little bit of patty cake with no hands. Got me in this club making wedding plans. If I take pictures while you do your dance, I could make you famous on Instagram. Hot damn it, woo. Your booty like two planets. Woo. Go ahead and go ham sandwich. Woo. Whoa, I can't stand it. Cause you know what to do with that big fat butt. Wiggle, wiggle, wiggle. Ну що ж, оплески, оплески, більше. Молодці, молодь, ваше слово. Поїхали! Ну що ж, молодці. Команда досвіду, ваше слово. She works a night by the water. She's gone astray so far away from my father's daughter. She just wants a life for a baby. All on her own, no one will come. She's got to save him. She tells him, ooh, love. No one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you. She tells him your life ain't gonna be nothing like my life. You're gonna go and have a good life. I'm gonna do what I got to do. So rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry. Somebody's got you, rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry. Ну що ж, молодці, молодці. Йдемо далі. Молодь, готові? Поїхали. You're my heart. You're my soul. I keep it shining everywhere I go. You're my heart. You're my soul. I'll be holding you forever. Stay with you together. You're my heart. You're my soul. Yeah, I'm feeling that love can grow. You're my heart. You're my soul. Ну що ж, молодці, молодь, чуть-чуть, давайте два кроки назад. Команда досвіду, готові? Давайте, покажіть, як ви вмієте танцювати. Yeah.
що ж, молодці. Ніхто не казав, що то буде просто. Ну що, йдемо далі. Поїхали. Молодці, молодці, молодь. Команда досвіду, ваша остання відповідь. Тож покажіть, як ви вмієте танцювати. Поїхали. Black and started saying recipes to guns coming. Cause that we blow and smoke, she hits me light a fire like a more summon. The full on stage, falling with my fucking show in a cop comma. She was legendary through a TV at the window of the montage. Cooking on the table like a party, don't give a damn. Your girlfriend is a book and she's trying to get in. So you know what the band, now she acting out of pocket, try to grab her from my pants. I'm in bitches in my trailer, say she ain't got a man. And they got about a friend. Ну що ж, молодці. Давайте, друзі, оплески для учасників. А тепер так, ті, хто не приймали участь, давайте ми зараз оплесками все-таки визначимо, хто краще танцює. Давайте, хто вважає, що краще танцює молодь? Ваші оплески. А хто вважає, що краще танцює досвід? Та як ви казали. Ну що ж, молодці, команда досвіду. Ви класно танцюєте. Брек. Буде брейк після третьої. Ну що ж, дорогі друзі, от і прийшла та хвилина, яку з нетерпінням чекає кожна дівчина у своєму житті. Зараз нашою нареченою, нашої Оксанки вже буде не дівиця, а буде молодиця. Отож, просимо підготувати для нашого наречена трон, кріселко, подушечку. Розпочинаємо зняття фати. Thank you.
Дуже просимо усіх незаміжніх дівчаток виходити. Українку.
дружку більш не підеш ти за дружку.
Самий старший гість. Ну що ж, всі? Дівчатка, тепер виходьте усі незаміжні дівчата, які є сьогодні на весіллі. Ну що, всі готові? І так, і раз, і два, і три. Ага. І ще раз. Один, два, три. І останній раз. Один, два, три. Ну що ж, супер. Давайте ще раз оплески для дружечки. Ну що, а зараз Роман, наш наречений, хоче узнати, кому з його друзів найшвидше впаде шафа на голову. Зараз він ще має можливість залізти вже офіційно своїй вже жінці з головою під спідницю. І там щось ти маєш зняти. Але дайте крісло для Оксанки, щоб вона присіла. Ну що, Роман, залазь туди з головою. Тільки такий розмах не бери сильний. Я відійду. Що є, друзі, оплески? Так, хлопці, хто там танцював, хто ще вільний, виходьте, зараз ми знаємо, кому з вас саме швидше впаде шафа на голову. Дружби, є. Всі готові? Але вважай, люстру не збий. Готові? І раз, і два, і три. І раз, два, три. Ну що ж, давайте оплески. Ну що ж, а зараз я попрошу наших наречених і батьків підійти сюди до нас на серединку. Що ж, друзі, сонце – джерело життя на землі.
А джерело життя кожної родини – це сімейне вогнище. Адже тільки родина – опора у житті кожної людини. І те, якою буде погода в домі, яким теплим та ясним буде сімейне вогнище, залежить і від батьків, і від дітей. Зараз наші матері запалять цей сімейний вогонь наших наречених. Ну, друзі, але це, звичайно ж, під ваші облески. Тож просимо, зараз буде запалення сімейного вогню наших молодяток. Будете святкувати першу річницю свого весілля, обов'язково запаліть цю свічку. Згадайте сьогоднішнє прекрасне свято, сьогоднішніх щасливих гостей. Коли будете святкувати п'яту річницю, 10-ту, 25-ту, 50-ту, дай Боже, щоб ви були першою парою в Україні, яка проживе разом 75 років. Кожен раз запалюйте цю свічку, згадуйте усі приємні спогади зі свого життя. І коли у вас народиться перша дитинка, також запаліть цю свічку, і теплота цього сімейного вогнища передасть всю батьківську любов дитинці. І завжди, коли у вас в житті щось буде траплятися, запалюйте цю свічку, згадуйте усі приємні моменти зі свого життя. Дивіться один одному в очі і кажіть: «Я люблю тебе, Оксана, я люблю тебе, Роман». І щоб вам усе життя було солодко, а сьогодні останній раз вам гірко. Гірко! Ну що ж, дорогі друзі, було до сьогоднішнього дня у нас дві невеликих сім'ї. А сьогодні в нас утворилася одна міцна українська родина. Отож, зараз молодятка, батьки та усі рідні зробимо невеличке таке коло усередині, а всі-всі гості робимо велике коло і танцюємо сімейний танець «Родина, родина». Принаду підкине у чарівних чи звабливих очах. Тільки родина, як зірка єдина, твій порятунок надійний причал. І не шукай свої в серці причину, якщо зневіра тебе опече. Тільки родина, прикру годину, схилить надію тобі на плече. Покуси і хвилі великі, та не забудь у захопленні ти, що ж родина бальзамові ліки, ліки від старості і самоти. Все відсвітає, жодне і гине, вітром розноситься ніби сміття. Тільки родина, як вічна зернина, на невирушому полі життя. Родина, родина.
сина і матері доні дого передам. Родина, родина, все вся Україна з глибоким корінням, з високим гіллям. Родина, родина, від батька і до сина, від матері до дорогі друзі, а зараз для наших наречених, щоб вони жили довго, щоб вони жили щасливо. Сотвори, Господи, многая і благая літа. Многая літа, літа, многая літа. Обох родин, для батьків нареченого та для батьків нареченої, сотвори, Господи, многая і благая літа. Многая літа, літа, многая літа. Гостей, які сьогодні прийшли на це свято наших наречених, для хресних батьків, для старостів, для старостін, для дружбів та для дружок, для близької та далекої родини, для цього власників цього прекрасного ресторану, для поварів, які сьогодні нас балували своїми шедеврами, для офіціантів, які ці шедеври нам сьогодні подавали, для фото- та відеооператорів, які для історії зняли це прекрасне свято, для водіїв, які сьогодні привезли гостей на весілля, можливо, відвезуть з весілля, для музикантів, які старалися вам сьогодні зробити хороший настрій, для всіх вас і для всіх нас, сотвори, Господи, многая і благая літа. Многая літа, многая літа, многая літа, многая. Сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа. Хай сонце світ дорогі друзі, а для вас сьогодні працював музичний гурт «Просто Бенд». Ми з вами не прощаємось, а говоримо вам до скорих зустрічей. І від нас для усіх гостей прощальний український марш.